Слава Богу. Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та тре готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, що Бог дарує кожен день. Ми не почуємо більше батька слово і не відчуємо мами теплоти, і не розкажем ми уже про Бога, як треба по земним шляху йти. Своє життя уже не перемінимо, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможемо просити уже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже, всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваший гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світло. Я простив, де осудили ви мою дитину. Тоді я слянувся і ваший гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він. Та люди на землі усі грішні, а каятись ніхто й не спішив. Чомусь так люди в світі всім завали, що гріх робити – це не стидно їм. А вийти і покаятись смиренно не кожен зможе, це не дано всім. Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата, це не важко нам, ну а самого лиш себе судити. Чи зможемо, подумай, друже, сам, не встидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в ній немає місця сатані. Куди іде сьогодні наша молодь? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не встане наших батьків, якщо татусі нашого не буде? Хто буде нас учить співати пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможемо віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб війна щоденний заберуть, тоді, напевно, будемо цінувати і зрозумім справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело? Чи будемо тоді воду виливати і говорити: це для вас ніщо? Чи зможемо віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть? Коли почнуть на розстріли нас вести, чи зможемо сказати: не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає, лиш Бог один, він бачить з неба все. Бо скільки часу ми для нього уділяємо, чи дякуємо йому за те, що є? Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла, хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя, моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, він кров пролив за тебе, що був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння, і що дорожче є за кров святу? Для вас відкриті двері не на тління, а ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.